Дуже багато є інформації і про Богдана, і про його методики. Ми багато чули і знайомі говорили і по телебаченню. Дивилися сьогодні, почули, що буде проходження по вугіллю, і вирішили спробувати. Дуже задоволені. І в психологічному, і в фізичному плані дуже корисна штука. Нам дуже сподобалося. Я думаю, що ми ще спробуємо.